Ви власник сайту? Інфопідприємець? Маркетолог чи SEO-спеціаліст? Ви хочете дізнатись секрет, який допоможе збільшити прибутковість вашого сайту? Тоді вам обов'язково варто переглянути це відео до кінця. Чи задумувались ви, чому у когось росте кількість підписників, збільшується конверсія сайту і ростуть прибутки від продажів, а у вас ні? Ви ж ночами наповнюєте сайт інформацією, надсилаєте імейл-розсилки, друзі та знайомі не зупиняються лайкати і репостити матеріали, а кількість відвідувачів низька і кожен другий закриває вашу сторінку вже через 20 секунд. Як зацікавити клієнта? Як утримати його увагу? Як ненав'язливо розповісти йому про вашу пропозицію? Існує секретний інструмент, який допоможе вам привабити вашу аудиторію та збільшити кількість ваших щасливих клієнтів. Це магічне Doodle Video. З його допомогою будь-яку ідею можна пояснити у вигляді нестандартної презентації. Це рука, що малює на білій дошці картинки під супровід голосу та музики. Таке відео хочеться дивитись, бо цікаво, а що ж буде далі? Чим це відео вигідне саме вам? Ваш сайт відрізнятиметься поміж конкурентів. Більше мобільних користувачів переглянуть вашу рекламу. Ваше відео матиме вірусний ефект. Вашу рекламу краще запам'ятають. Користувач буде довше на вашому сайті. Збільшиться лояльність покупця до вашого товару. Більшість користувачів впевненіше купуватимуть саме ваш товар. Doodle Video збільшить конверсію сайту і ваші прибутки зростуть. А вкладені кошти вам повернуться дуже швидко і з великими відсотками. Хочете отримати таке відео? Тоді звертайтеся вже зараз. Хай це магічне відео почне приваблювати ваш успіх.